Савчук Світлана Павлівна в органах податкової служби з 1997 року. Торік головна фіскалка Волині заробила 62 тисячі 800 гривень, отримала 16 тисяч 300 гривень допомоги при народженні дитини. Чоловік Ігор Пекарчук заробив у 2015-му 80 тисяч 325 гривень. Тобто загалом сім'я жила на трохи більше 13 тисяч гривень на місяць. При цьому Світлана Савчук задекларувала, що зберігає готівкою 200 тисяч гривень, а чоловік головної фіскалки – 600 тисяч. Торік Світлана Савчук також придбала у Луцьку квартиру площею понад 54 метри квадратних. Володіє земельною ділянкою на 1200 метрів квадратних у Боратині Луцького району. Чоловік пані Світлани Ігор Пекарчук має у власності дві земельні ділянки у Купачівці Рожищенського району, а також будинок на майже 150 метрів квадратних. Їздить пані Світлана Савчук на Toyota Highlander 2008 року випуску, що зареєстровано на Сапожник Євгенію Олександрівну. Донька Савчук Олена Ігорівна їздить на Mercedes-Benz 2004 року випуску, придбаному у 2013 році. Чоловік Ігор Пекарчук на Хонді 2002 року.